Пан Ігор тривалий час змушений пересуватися тільки за допомогою інвалідного візка. Причиною цьому стала хвороба. Чоловік каже, суспільство зараз почало краще ставитися до інвалідів, але до світового рівня українцям ще далеко. На сьогоднішній день, прямо скажем, міняється в обществі отношення. І просто треба розуміти, що ми являємося неотъемлемой составляющей общества, что мы люди с инвалидностью. Это такая же органичная составляющая, как и все слои населения. И просто если это понять, если к этому относиться так, как к данности, то будут созданы все условия для того, чтобы люди с инвалидностью чувствовали себя полноправным членом общества. Учасники флешмобу навіть створили свій клуб борців за доступність, в якому і діляться досвідом, і допомагають відстоювати права людей з обмеженими можливостями. З кожним роком інвалідів все більше, і натомість умов для нормального та зручного життя немає. Простий похід в магазин перетворюється на чималі випробування. Ми хотіли би, щоб застройщики, предприниматели, они, ну, были нашими единомышленниками, чтобы мы двигались в одном русле, чтобы мы понимали, что это общие вопросы. И повторюсь, те же застройки, которые у нас сейчас процветают в городе, это жилые застройки, они часто не предусматривают элементарных пандусов. И те же мамочки с колясками, они тоже испытывают трудности, не только колясочники. Фізична обмеженість не шкодить цим людям повноцінно жити. Прикладом цьому є відомий на весь світ Нік Вуйчич. Бо якщо ж є бажання, то й можна й гори перевернути. Діагноз в мене дуже серйозний, розсіяний склероз. Але я сама медик, 26 років в медицині попрацювала. Але це, ну, не дає мені права сидіти в чотирьох стінах. З таким працюю, шию, Максим Посполіта, Ігор Павлюк. Новини телеканал «Ексклюзив».